Рішення про подорожчання проїзду затвердив виконком Дніпровської міської ради 26 липня. Це обумовлено підняттям вартості електроенергії для підприємств. Ви повинні розуміти, що підприємства знаходяться в достатньо затруднительному економічному положенні, що стосується прибилі і затратної частини. Ми вирішили приїхати на трамвайну зупинку та дізнатися думку людей стосовно підвищення вартості проїзду електротранспорту. Негативно. Ну, тому що рівень транспорту не такий, як, ну, скажімо, візьмемо Європу, там дешевле виходить проїзд, ніж у нас. Я ні, тому що я мать-одиночка, у мене двоє маленьких дітей. І такі оплати маленькі, що є можливість хоча б на городському транспорті їздити, то на даний момент взагалі задумуєшся хоч пішком ходити. Слышала об этом, конечно, негативно, потому что если повышается трамвай, повысится цена на маршрутку. То есть, значит, маршрутное транспортное средство будет стоить гривен 10, правильно? Вот, значит, людям доехать двумя трамваями это уже 12 гривен. Ну, в принципе, нужно поднимать электротранспорт, потому что он в состоянии таком не очень. И я пользуюсь проїзним днівним, тому мене, в принципі, все устраює. Не дуже добре, тому що це багато витрат грошей. Я як студент, мені не дуже зручно їздити за 6 гривень туди і обратно. Ну, я думаю, це не нормально. Тому що, якщо взяти, допустим, курс долара, то есть сейчас он вроде 25 гривен, но то есть разницы никакой абсолютно. Також є інформація, що незабаром підвищиться тариф і на проїзд у маршрутних таксі. Це буде залежати від якості самого транспорту, перевірками якого займатиметься міська влада. Голова профспілки автомобілістів і перевізників Дніпра Михайло Тонконогий каже, підвищення цін відбувається задля покращення якості маршруток. Власне, на їх ремонт і потрібні гроші, яких не вистачає. Перевізники, вони не в змозі фізично оновлювати рухомий склад, тому що не вистачає у них грошей. Вони, наприклад, там капітально ремонтують старий рухомий склад, тому що у нас дороги не дуже, тому що у нас паливо не дуже, тому що у нас, скажімо так, ремонтного персоналу нормального не вистачає. Також можна встигнути придбати проїзні за старою ціною. Сьогодні, завтра, останні дні. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».